Олександр Пономарьов передичався з Марією Яремчук. Артист також прокоментував приписаний йому роман із виконавицею. У травні цього року виконавиця стала мамою, артистка веде доволі закритий спосіб життя, тож у мережі почали пліткувати, хто ж став батьком. У мережі навіть приписували батьківство сина Яремчук Олександрові Пономарьову. Співак зізнався, що взагалі не знав, як на це реагувати. Виконавцеві було просто незручно перед чоловіком Яремчук. Цікаво, батьком став, 5 років Марічку не бачив, а стільки почув про себе нового. Я навіть не знаю, як реагувати на це, бо мені незручно перед чоловіком Марічки, прокоментував артист в інтерв'ю ЖВЛ. Проте історія з батьківством Пономарьова таки зіграла свою роль. Співак і дійсно став татом сина Яремчук, щоправда хрещеним. Як зізнався співак, артистка йому зателефонувала та запропонувала, а він зі свого боку погодився. Марічка запросила мене в хрещенні. Я хрещеним батьком став її дитини. От така історія, розсекретив артист. А яке ваше ставлення до Пономарьова та Яремчук? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.